Добрый день, уважаемые коллеги и зрители телеканала МТМ. Мы рады вас приветствовать в муниципальном пресс-центре, чтобы вновь обсудить актуальные вопросы, проблемы и перспективы жизни нашего города. Тема сегодняшней пресс-конференции – роль военно-идеологического воспитания в условиях перехода вооруженных сил Украины на контракт и особенности комплектования подводной лодки «Запорожье» военнослужащими контрактной службы. В гостях у нас сегодня заместитель областного военного комиссара по воспитательной работе полковник Логвинов Михаил Александрович. Заместитель командира подводной лодки «Запорожье» по воспитательной работе капитан второго ранга Загребин Дмитрий Евгеньевич. Исполняющий обязанности директора областного центра патриотического воспитания молодежи Шконда Марина Анатольевна. О влиянии военно-идеологического воспитания на переход вооруженных сил на контрактный принцип комплектования расскажет Михаил Александрович. Питання ідеологічного виховання постали на порядок денний в життєдіяльності Збройних сил України. Тому за рішенням президента України, Верховного командувача Збройних сил України, була прийнята концепція ідеологічної роботи у Збройних сил України. В лютому місяці міністр оборони України затвердив цю концепцію. Це пов'язано з тим, що у 2013-2014 роках Збройні сили України переходять на контрактний принцип комплектування. А питання військово-патріотичного виховання, ідеологічного виховання стояли завжди на порядку денному. В умовах переходу на контрактний принцип комплектування, коли до Збройних сил України йдуть військовослужбовці контрактної служби, повинна чітко всі зрозуміти, що військовослужбовець контрактної служби – це молода людина, яка осознанно йде у лави Збройних сил України. Тому вона повинна бути ще патріотом своєї країни, громадянином своєї країни і сумлінно виконувати свої обов'язки. На сьогодні можна також констатувати, що в країнах світу, 50 країн світу вже перейшли на контрактний принцип комплектування, тобто вони створили професійні збройні сили, в тому числі як Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Японія, Австралія, Канада, ну і так далі. 80 країн комплектують Збройні Сили за призовом, і кілька країн комплектують Збройні Сили за змішаним принципом комплектування. Відповідно, нашим керівництвом взят стратегічний курс на перехід на контрактний принцип комплектування. Значить, згідно указу президента, призов військовослужбовців строкової служби, він зараз завершується весняний призов, а потім останній восени 2013 року. І вже з 2014 року за заявами вищого керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу Збройних сил, ми будемо комплектувати Збройні сили відповідно військовослужбовцями контрактної служби. Як йде у нас комплектування Збройних сил військовослужбовцями контрактної служби із Запорізького регіону? На перше півріччя у нас план комплектування 282 чоловіка. Зараз вже проходять контрактну службу 111 військовослужбовців контрактної служби. І понад 80 чоловік вже заявили бажання, що вони також готують документи, щоб проходити службу на посадах рядового, сержантського та старшинського складу як військовослужбовці контрактної служби. В тому числі 10 жінок. Відповідно, така робота зараз проводиться на обласному збірному пункті під час призовної кампанії «Весна-2013». Ну, 111 чоловік військовослужбовці контрактної, майже 50%, 56 чоловік. Це громадяни призовного віку, які виявили бажання проходити службу як військовослужбовці контрактної служби. Вони вже заключили контракт з Міністерством оборони, з командиром військових частин і проходять службу як військовослужбовці контрактної служби. Тобто весною 2013 року ми план завдання щодо комплектування Збройних сил військовослужбовців строкової служби в кількості 700 чоловік успішно виконано. Тобто зараз вже майже проходить 700 чоловік, з них 340 у лавах Збройних сил, 310 чоловік у лавах внутрішніх військ МВС України і 50 чоловік Державної спеціальної служби транспорту. Також вже з липня-серпня розпочнуться підготовчі заходи, які пов'язані з проведенням призовної кампанії «Осінь-2013». А після
призовної кампанії «Весна-2013» ми будемо розпочнемо широкомасштабну роботу щодо комплектування Збройних сил військовослужбовцями контрактну службу. Відповідно, в нас є план завдання. Всього в 2013 році укомплектувати, набрати 418 військовослужбовців контрактної служби. Із них 145 будуть служити в сухопутних військах, 121 чоловік в повітряних силах Збройних сил, 64 військово-морських силах, 84 високомобільних десантних військах і 4 в інших родах військ. Ви всі прекрасно знаєте, що під час призовної кампанії «Весна-2013» ми не проводили призов громадян на строкову військову службу військово-морські сили, а також високомобільні десантні війська. За заявою міністра оборони, ці війська, високомобільні десантні війська, а також високомобільні десантні війська, військово-морські сили майже повністю виключно укомплектовані військовослужбовцями контрактної служби, а також спецвійська, розвідувальні війська, де грошове забезпечення підвищено в 2 рази. Відповідно, з 1 вересня 2013 року ми очікуємо підвищення грошового забезпечення всім військовослужбовцям, це стосується і військовослужбовців контрактної служби, в 2 рази. Зараз військовослужбовці контрактної служби, наприклад, військово-морських сил, отримують грошове забезпечення 2 рази більше, ніж військовослужбовці контрактної служби в сухопутних військах. Ну і там йде краще відбір кандидатів на військову службу за контракт. Я тут казав, що на порядку денному є у нас патріотична складова військовослужбовця. З 1 квітня поточного року в Збройних силах введен новий предмет навчання індивідуальної підготовки військовослужбовців. Це воєнна ідеологічна підготовка. Як заявляє міністр оборони, начальник Генерального штабу, військовослужбовець контрактної служби повинен орієнтуватись в питаннях воєнної історії, знати свою історію, історію своєї країни, бути своїм патріотом, знати перемоги нашого українського народу, ну і відповідно виховуватись на бойових, героїчних, патріотичних традиціях старшого покоління. Якраз зараз у Збройних силах запроваджуються, проводяться загальнодержавні, регіональні проекти з питань військово-патріотичного виховання. Уже 3-й рік, і ви це прекрасно знаєте, у Збройних силах проводиться всеукраїнська військово-патріотична спортивна гра «Зірниця». У нас також юнаки з Запорізької області в 3-й раз беруть участь. Обласний етап у нас відбудеться в цьому році 5 червня на базі нашого обласного ліцею з посильною військово-фізичною підготовкою «Захисник». О ході комплектування підводної лодки «Запорожжя» контрактниками розкаже Дмитрий Євгенійович. Добрий день. Значить, на сьогоднішній день Великий підводний човен «Запоріжжя» закінчив відпрацювання курсової задачі «Почадін». Це бойова та повсякденна організація підводного човна, підготовка до плавання. Значить, це вже останній етап вступу підводного човна до бойового складу вітчизняного флоту. Значить, Каскал Михайло Олександрович, відповідно до завдань, які поставлені керівництвом держави, Міністерством оборони, військово-морськими силами України, проходить формування служби за контракт на підводному човні. Значить, дійсно, грошове забезпечення в військово-морських силах в 2 рази більше, ніж в сухопутних військах. Значить, початкова заробітна платня військовослужбовців служби за контрактом на підводному човні 3,5 тисячі гривень. От за цю суму він приходить, починає служити. Відповідно, чим більше служить, тим більше отримують грошей, ну і так далі. Значить, я хочу зразу звернути увагу на тих юнаків, які збираються приходити. Ну, на даний момент у мене приходить служба 12 представників міста Запоріжжя. Строкову службу. 4-м далі відношення на військову службу за контрактом. Хочу зразу попередити юнаків, які до нас приходять, що служба дуже важка, але дуже цікава. Згуртованість колективу наблюдається у всьому. Вот. Ну і, скажімо так, служити на підводному човні – це дуже престижно. Кораблі у нас багато, військових частин теж багато, а підводний човен – він один. Вот. Значить, в цьому році підводний човен «Запоріжжя» буде приймати участь у відпрацюванні у нас ще друга курсова задача. Будемо знаходитися в морі. Потім участь в різноманітних навчаннях з корабельним складом Воєнно-морських сил України. І після цього на закінченні липня приймаємо участь у
військовому параді, присвяченому Дню флоту України. О работе областного центра совместно с облвоенкоматом по военно-патриотическому воспитанию молодежи и подготовке ее к воинской службе расскажет Марина Анатольевна. Основним завданням ідеологічного виховання громадян України є виховання патріотизму та патріотичних почуттів. Тому що саме патріотизм є запорукою національної безпеки держави. Саме завдяки цьому Збройні сили України приділяють особливого значення саме патріотичному вихованню військовослужбовців. Ми, як обласна структура, приділяємо патріотичному вихованню громадян Запорізької області надзвичайно великого значення. Адже саме дієві громадяни нашої держави здатні на творення заради батьківщини, здатні на позитивні вчинки і відношення один до одного у позитивному напрямку. Запоріжжя з давніх давен було колискою патріотизму, колискою національною гордістю. Не дивно, що саме в Запоріжжі розпочалася кропітка робота по створенню всеукраїнської системи патріотичного виховання громадян. Завдяки чіткій системі злагодженій роботи нашого центру з органами місцевого самоврядування, органами влади, військовими комісаріатами, військовими частинами, закладами освіти, культури і громадським організаціям було створено Запорізьку координаційну раду з питань патріотичного виховання молоді, на якій розглядаються особливо проблеми патріотичного виховання на даному етапі, розглядаються варіанти вирішення проблем, що виникають в даній сфері. На цих координаційних радах піднімаються питання і військово-патріотичного виховання, і ідеолого-патріотичного виховання, проблеми національно-патріотичного виховання. Завдяки роботі цього дорадчого органу було створено концепцію, Запорізьку обласну концепцію патріотичного виховання громадян за співпраці з військовим комісаріатом, за співпраці з громадськими організаціями, за співпраці з освітніми закладами. Цей проєкт окреслив основні напрямки роботи, напрямки діяльності держави саме в напрямку патріотичного виховання громадян. Завдяки цьому проєкту стало можливим створення Запорізької обласної програми патріотичного виховання молоді на 2012-2016 роки. Ця програма, яка існує в нашій області вже з 2007 року, окреслила як напрямки роботи Центру патріотичного виховання, як напрямки співпраці Центру патріотичного виховання з військовослужбовцями, так і основні заходи, які виконує Центр по створенню в області системи патріотичного виховання. В нашій області надзвичайно велике значення приділяється саме системі військово-патріотичного виховання молоді. Завдяки цій системі молодь має можливість виконувати шефство над військовими частинами, які розташовуються на території нашої Запорізької області. Найкращі творчі колективи Запорізької області мають можливість з урочистими привітаннями до видатних та значних дат в історії України відвідати військові частини та надати невеличку радість військовослужбовцям, а також отримати спілкування з військовослужбовцями і дізнатися від перших осіб, якою ж є службою в сучасних українських військах. В співпраці з обласним військовим комісаріатом ми проводимо великий цикл зустрічей під назвою, загальною назвою «Уроки мужності». Таким чином, щороку ми проводимо близько 10 уроків мужності до видатних та значних дат, що пов'язані з історією нашої держави. На цих уроках мужності присутні військовослужбовці, учнівська трудова молодь, студенти, майбутні військовослужбовці, ветерани Збройних сил та ветерани Великої Вітчизняної війни. У процесі спілкування ми визначаємо ті моменти, які надають можливість виховувати молодь нашого краю на героїчному досвіду минулого нашого краю. Також ми проводимо серйозну науково-методичну роботу сумісно з військовим комісаріатом, проводимо круглі столи, конференції, семінари за питаннями «Військова справа як чинник формування патріота».
Одною з великих секцій, які ми проводимо на міжнародній конференції з питань патріотичного виховання, є саме військова справа як чинник формування патріотизму, де ми визначаємо основні методичні напрямки роботи з молоддю, що допомагає створювати відповідну базу для патріотичного виховання майбутніх військовослужбовців, а також військовослужбовців, що і на сьогодні служать в Збройних силах України. Ми також проводимо цикл заходів, які надають можливість популяризувати військову справу в Україні. Такими заходами є проведення обласної військово-спортивної гри для трудової та студентської молоді «Призовник», яку ми проводимо на базі військової частини А1978 у співпраці з керівництвом цієї частини, у співпраці з військовим комісаріатом, де молодь має можливість на практиці спробувати як військово-спортивні ігри, так і військово-спортивні змагання. Таким в цьому році заплановано введення нового проєкту «4 дні в армії», і я знаю, що наш військовий комісаріат 2 роками підтримує цей проєкт, і ми сподіваємося, що завдяки цьому проєкту ми зможемо показати наші Збройні Сили лише з позитивного боку, тому що 4 дні провести на території військової частини, навчаючись, дізнаючись, спілкуючись, це буде великим досвідом для нашої молоді. Дмитрий Евгеньевич, скажите, пожалуйста, сколько в прошлом году было выхода в море подводной лодки? Может быть, вы ходили в какие-то далекие походы? Вот. И сколько запорожцев еще побывало во время выхода? Потому что самый первый раз было 7 запорожцев. И спасибо большое. И сразу второй вопрос. Появилась информация о том, что уже отремонтировали подводную лодку, но ей нет места, где стоять. Вот еще этот вопрос, если можно, осветите, пожалуйста. Что касается прошлого года, значит, в общей сложности мы провели 10 дней в море. Прошли 362 морские мили. Это 1 миля – это 1852 метра, то есть почти 800 километров. Отработали так называемое боевое залагоджение экипажа, боевую топливную организацию. Вот. Значит, действительно, в прошлом году у нас служило 7 человек, в этом году служит уже 12. Моему Давиду Борисовичу за то, что проводят качественную работу по отбору контрактников. Ребята приезжают действительно подготовленные, то есть очень приятно, что люди приезжают уже с мыслью служить на подводной лодке, они к этому готовы. Вот. Они проходят психологическое тестирование, то есть нам предстоит просто их отобрать, побеседовать, мы даем отношения. Значит, что касается базирования, пока этот вопрос рассматривается, и информация о том, что нам не дают место базирования, у нас такого нет. То есть вопрос пока он не в нашей компетенции, как говорится. Вопрос Михаила Александровича. В советской армии было понятие вероятного или потенциального противника. Под ним подразумевались войска НАТО, ближайшие военные базы, которые находились в Греции или в Турции, например. Есть ли понятие вероятного противника украинской армии? Если есть, то кто это, скажите, пожалуйста. Как вы знаете, еще в відповідності с указом президента Украины про засады внутренней и зовнішньої політики, Украина проводит позаблоковий статус. У нас немає супротивників, але ми повинні готуватися, тому що збройні конфлікти, які виникають в тій чи іншій частині світу, якраз наочно засвідчили, що для того, щоб попередити збройний конфлікт, потрібно модернізувати Збройні Сили України. Тому взяти стратегічний курс на реформування і розвиток Збройних Сил на період до 2017 року. Ми повинні були відмовитись від армії мобілізаційного типу, тому що вона не спроможна в повному обсязі виконувати завдання, пов'язане з ліквідацією збройних конфліктів, участю миротворчих гуманітарних операцій. Тому головною метою реформування розвитку Збройних Сил є створення боєздатної, професійної, мобільної, забезпеченої всім необхідним Збройних Сил України. І така робота зараз проводиться. Ми повинні готуватися, повинні проводити модернізацію озброєння військової техніки, тому що зараз на озброєнні Збройних Сил знаходиться озброєння військової техніки часів Радянського Союзу, який 20, 30 і більше років. Вона морально та фізично застаріла. Тому прийнята комплексна оборонна програма щодо проведення модернізації озброєння і військової техніки на 2012-2017 роки. Ми повинні готуватися для ведення
ні широкомасштабних бойових дій війни 20-го століття, а от швидкоплинних збройних конфліктів. Тому потрібно, щоб Збройні сили мали високоточну зброю і могли відповідати на ту чи іншу загрозу. Якраз от і проходить зараз заходи, пов'язані з переходом на контрактний принцип комплектування. Чому? Тому що солдата строкової служби, який служить 9 місяців з вищою освітою і 12 місяців середньої освіти, не можна підготувати. Для підготовки його затрачаються великі кошти. Ну, наприклад, щоб підготувати командира танка чи командира танка або командира БМП, потрібно 20 тисяч гривень. Але ж він прослужив 4-5 місяців в навчальній частині, в навчальному центрі, а через 5 місяців відзвільняється. Коефіцієнт корисної дії, як ви знаєте, нульовий. Тому було питання, або продовжити строкову військову службу до 3 років, або перейти на контрактний принцип комплектування. Тобто, самі розумієте, зараз перейти на 3 роки, суспільство не підтримує цього. Тому взяти стратегічний курс, перейти в 2014 році на комплектування військовослужбовцями контрактну службу. Але ж перейти у 2014 на контрактний принцип комплектування, це не значить, що у нас буде зразу створена професійна армія. Ніякому разі. Це означає, що контракт, на який заключить контракт восени, або в 2014 році на 3 або 5 років, його потрібно підготувати мінімум 3 роки. І тільки в 2017 році це буде вже контракт, на який спроможний виконувати свої поставлені завдання. Солдат, який став контрактником, він повинен думати, як виконати поставлені завдання, а не думати, як прогодувати свою сім'ю, як устроїти свою дружину на роботу або дитину в дитячий садок. Ну і на першому місці стоїть фінансовий ресурс. Ну, я можу таки привести приклад, що для того, щоб до 2017 року перейти на професійну армію, потрібно виділити 156,9 мільярда гривень. Тобто на 5 років по 30 мільярдів потрібно складати оборонний бюджет, оборонні видатки для Збройних сил України. В цьому році, 2013 році, оборонний бюджет складає 15,3 мільярда. Ну, ми розуміємо, що в 2014, 2015, 2016 зовсім по-іншому буде оборонні видатки, збільшаться оборонні видатки. Ну і після цього вже ми можемо говорити про формування контрактної професійної армії Збройних сил України. Мы будем завершать нашу встречу. Благодарим наших гостей за исчерпывающие ответы, а вас, коллеги, за активное участие в пресс-конференции. Мы ждем вас каждую неделю в муниципальном пресс-центре. Всего доброго!